Сім українських торговельних суден затримали в Азовському морі минулої доби катери прикордонної служби ФСБ Росії. Про це повідомила віце-спікер парламенту Оксана Сироїд. Раніше інформацію про свавілля російських прикордонників розмістив на своїй сторінці у Фейсбук головред видання Black Sea News Андрій Клименко. Він уточнив, що російська берегова охорона перехопила судна, що прямували з або до Бердянська та Маріуполя. По обіді у прикордонній службі України повідомили, що українські кораблі відпустили після того, як їх оглянули російські ФСБшники.